вас вітаю на першому ефірі українського радіо в Данії Радіо Ластівка. Добрий вечір. Перший випуск, перше українське радіо Данії Радіо Ластівка. І сьогодні ми будемо говорити з прекрасною людиною, пані Наталія Яківець, наш шановний гість. Вона у нас мегаактивна людина, всі її знають, всі її люблять, всі її поважають і всі знають, що вона має що нам розказати. Доброго вечора, Наталя. Доброго вечора, Танюша. І так, я знаю, що це, можливо, здається, вже було дуже давно, і я думаю, багато людей вже знають, як саме ви добиралися сюди в Данію, але я, якщо чесно, не знаю, і мені хочеться дуже послухати, як саме ви опинилися саме тут, в Данії, і чому це була Данія? Мабуть, як і для кожного українця, ця тема дуже хвилююча. І, звичайно, завжди з'являються сльози. Тому що вирушити від свого, так би мовити, насидженого місця ідеї взагалі не було. Це було дуже спонтанно. Це було після перших ракет, які влучили у Київ, в будинки, саме на Лобановського, тому що в цьому будинку колись я працювала з дитиною. І коли це відбулося, то прийшло рішення загальне, сімейне, припинити ходити в бомбосховище, тим більше, що воно було не налаштоване для цього, не ночувати біля ліфта, а зробити крок і виїхати. Я була не сама, зі мною була донька і моя племінниця, донька мого брата, яка навчалася в Києві. І чоловік нас вивіз на залізнодорожний вокзал, і ми побачили вже на свої очі, що відбувалося в Києві на той час. Тому що ми жили на Борщагівці, і видно з неї було і пожежу за Києвом, і було чути Ірпінь. Але це, знаєте, Борщагівка – це таке сімейне містечко, спальний район, де доходили тільки такі слухи. А коли ми виїхали в центр Києва, то ми побачили і ці загороди від танків, і побачили людей зброєю. Це було дуже велике хвилювання. Коли ми потрапили на залізнодорожний вокзал, то виявилося, що працівників на ньому майже немає, а присутня тільки жіночка, яка підмітає сміття. Всі до неї зверталися, вона всім відповідала те саме, що вона просто не хоче, щоб її робоче місце було брудним. Ми довго чекали потягів, всі вони від'їжджали, повні людей, ми не могли зрозуміти систему, тому що люди чекали з самого ранку. І ось один з потягів виявився просто пустим. Біля нього стояли провідники і пояснювали, що це потяг, в який має продані білети, це в бік Новомиргорода і так далі. Але він сказав, якщо ви хочете, сідайте, потяг підвезе вас, куди там потрібно. Ми зайшли, навіть сіли. Звичайно, ми потім поступилися господарям місць, чоловік залишив місце для дітей. Я стояла, і моїм сусідом був величезний собака, сер-Бернар. Хоча я з дитинства побоювалася всіх собак, але ось таке сусідство, можливо, воно мене тримало емоційно, тому що я вже трішки й не думала, що я їду вперше кудись зібралася їхати. Така подробиця, я ніколи не була за кордоном. Ми мандрували сім'єю, Україною, ми об'їздили її, були майже в усіх, ми не були лише в Харкові і в Миколаєві, тому що залишали це все на потім, на велику таку поїздку. І виявилося через 2 години, що саме на тому місці, де ми стояли на вокзалі, був прильот, пошкоджена тоді була комунікація.
теплова, і це додало ще такого якогось хвилювання, страху. Ми доїхали до Хмельницька, йшов дощ, повно людей. Вийшли в Хмельницьку, тому що на телефоні був чоловік і була жінка, моя роботодавиця, яка, до речі, від неї я дізналася, що війна, я проснулася від того, що вибух, схвильована, і тут телефонний дзвінок, її плач. Вибач, Таніша, плач дітей. Я зрозуміла, що вони їдуть в машині, і вона кричала, що Наталя Миколаївна, війна, їдьте. Але ми ще до 2 числа, так би мовити, ми не збиралися нікуди їхати. І ось 2 числа ми почали цей шлях. В Хмельницьку ми випадково просто нагло залізли в ВІП-вагон. Ми не знали, що це був ВІП-вагон. Волонтери відкривали всі двері всіх вагонів і закидали воду, памперси, якусь їду. Не по східцях, а просто так, підтягуючись, залізли у цей вагон і зрозуміли, що він не схожий на інші. І коли прийшов молоденький провідник, весь такий напомажений, він просто спитав, як ви тут з'явилися? І тут тоді вже як я знайшла туалет, щоб привести себе до якогось порядку. Ось тут тоді вже нахлинули сльози. Я плакала і кажуть, що втратила свідомість. Це важко. Я навіть зараз хочу перепросити взагалі за це питання, бо я Ні, розумію, ви що знаєте, це болить досі. Це як терапія, так? Що потрібно через це пройти. Так. Коли я виплакалася, я зрозуміла, що те, що в новинах, те, що розповідають люди, шляху назад немає. Ми, правда, їхали на 2 тижні, мали з собою білизну якусь там, капці, змінне там якийсь одяг. Тобто ми їхали, просто перебути якийсь час. І коли нас сказали, що потрібно їхати десь на якусь школу, там щось жити, ставати на чергу, чомусь, знаєте, якось не хотілося. Начебто відчувалося, знаєте, я, можливо, скажу такі слова. Всі знають, що я не дуже віруюча людина, але я знаю, що хтось є і хтось нами керує. І ось тут, я думаю, що цей шлях він був скерований. Тому що ми поїхали на ЖД вокзал і побачили там людей в червоних куртках. Сказали, що це люди з Червоного Хреста, і вони відвозять на кордон. Але потрібно було займати в чергу з 4 годин ранку. Починали вони з 10-ї і перевозили тільки 2 години. Тобто вантажили людей. Я просто пішла в чергу, розпитати, що до чого. Дівчат залишила з речами. До речі, ми з центру до ЖД йшли пішки, тому що були затори, трамваї всі стояли. Ми ще купили там ліків якихось, бо я забула для себе ліки. Прийшли і кажу, так, стійте, я піду там розпитаю. Це був перший день, коли мам із дітьми від 0 до 10 років перевозили без черги. І так сталося, що цих людей було дуже багато. І черга просто підійшла дуже швидко. І коли я спитала, а яка взагалі система, тому що це мінібуси були, там за страшні гроші, по 5, по 10 тисяч люди платили якимсь хлопцям для того, щоб перевезти. Таких грошей, звичайно, тим більше налічкою не було. Я спитала, а вона каже, от зараз ви їдете. Я кажу, зі мною 2 дітей. А вона, добре, але ми веземо вже з дорослими дітьми. Я кажу, у мене якраз
дорослі діти. І ми просто ось так я махала їм, кричала, і біжіть сюди з тими сумочками. Дівчата підбігли, і ми побігли. Ми просто бігли до цих бусів, міні-бусів, ми завантажилися, і ми їхали. І те, що розповідав протягом дороги, там, водій, це було страшно, тому що ми проїжджали через блокпости, які вже тоді наставили. Ми їхали і бачили машини ці кинуті, вже деякі просто розібрані. Ми бачили ці ляльки, іграшки, це просто жахливо було. Мами всі плакали. Що це кинуті, що люди стояли в чергах, але виявлялося, що пішки перейти було легше. І вони залишали ці машини, йшли з маленькими дітьми. Вибачте, просто уявити, це дуже важко. Але ми дуже швидко доїхали до кордону, і я хвилювалась через те, що я ніколи не переходила через кордон. Але я вдячна своїм дівчатам, що вони просто мовчали, і вони, знаєте, так, мовчазна віра. Я тут хочу, знаєте, мені нагадали мою дитину, щось схоже було, розумієте, в плані того, що так ти дивуєшся, як дитина може зібратися і стати такою дорослою, сміливою. Я пам'ятаю, ми коли вже перейшли кордон, тільки після того вже, як ми пройшли митницю, моя дитина мене запитала: мам, а можна я поплачу? І тоді для мене це були, мабуть, такі найстрашніші слова, бо ти думаєш, Боже мій, я нічого їй такого не говорила, єдине тільки їй так, була така маленька серйозна розмова, ми домовилися, що б я не сказала, вона має це зробити. Я кажу: стрибай, ти стрибаєш, кажу: біжиш, ти біжиш. Точно так, Таня. Їсти вони їдять. Так. І вони потім говорили: ми тільки поїли, і ти казала їсти. І ми вже тобі не казали, що ми тільки їли, але, тобто, щоб нагодовані були, так. Туалет, ніхто нічого не запитав. Ішли в туалет. Навіть тобто, 3 рази підряд, так, це все було так. Якщо трапився то туалет, то треба. Ми далі спостерігали за цим, і коли переходили через кордон, розповідали люди, що це було тут, як кажуть, толпа ціла. І навіть, вибачте за подробиці такі, казали, що в туалет ходили просто там, де стояли, навіть не відходили, тому що не можна було відійти. Але ми проходили дуже спокійно. Навіть з тим, що там вимкнулося світло в нас, в наших, як кажуть, на кордоні, ми хвилин за 10 перейшли. Ми навіть, я відчувала спокій, тому що в мене не було ніяких там порушень там, чи ще чогось, тобто всі документи, все пройшли. І коли ми проходили оцю зону, як то кажуть, як відчуження, чи як між митницями, ось там я так відчула, що ми якось відриваємося начебто. Ми бачили, що до нас біжать ці польські прикордонники, теж організація теж була на високому рівні. У них вони забирали наші паспорти і бігли, і поки ми доходили, то вже паспорти із печатками нам віддавали. Нам давали якісь пиріжки, йогурти, і тут підходив автобус, всі завантажувалися, всі так монотонно, знаєте, конкретно, один за одним. Ми навіть не дивилися, що там можна десь було поїсти якогось смаженого м'яса, там, чи ще якісь одіяла взяти. Нам то було не потрібно, ми якось не мали інформації, як ці автобуси ходять. Це був Перемишль. Ми сіли в автобус і так за містом просто нас висадили. Це таке було якесь як міграційне містечко, там були волонтерські автобуси, теж кава, чай, там пропонували, все таке. Ми вийшли з автобуса, тут стоїть хлопчина, років 35, і він тримав таку дошку, де просто від руки було написано «Данія». Ви знаєте, тоді, коли зараз говорять: ой, ми дивилися, де там дають житло, скільки грошей виплачують. Я вам чесно скажу, що ми перший час взагалі жили за свої гроші, зарплата моя була, і ми жили у людей через дорогу від жоб-центра.
Я всім показую, де це. І ми не знали, що можна піти взяти гроші. Тобто, взагалі не думалося про те, що це якесь там житло отримати. Про це ми навіть не знали. Ми просто чекали, коли подзвонять і скажуть, все, повертаєтеся, все нормально. Тому ми сіли в цей автобус, волонтерський автобус, ми підійшли, і він був уже заповнений. І потім він сказав, не хвилюйтеся, ще є один автобус стоїть біля залізнодорожнього вокзалу в Перемишлі. Він посадив нас у свою власну машину, тому що він виїхав теж по родичів, по своїх. Їм подзвонив, вони ще їхали, і сказав, що я вас відвезу. Я не знаю навіть, як його звуть, але хотілося б передати йому вітання, тому що він сам з Орхуса, але більше ми якось не зустрічалися. А цей автобус волонтерський, він постійно рухався, тому що поліція ганяла, так сказати. Він не мог зупинитися. І, тобто він зупинявся, сідали люди туди. І цей автобус, де був волонтером Сорен, ми бачилися з ним тоді неодноразово, і на прийомі в мера. І так, дівчата є, я знаю, дружать з ним. Прекрасні люди, годували нас всім, що там тільки в них було, були заготовки, там гамбургери і все таке. І ми оця, знаєте, така доброзичлива атмосфера, вона якось начебто як запевнювала нас в тому, що все буде добре. Так. І це було саме основне. І слава дякую. Богу, ми можемо переконатися, що все-таки світ не без добрих людей. І в таких ситуаціях знаходяться ті, які дійсно наважуються кинути все і йти допомагати іншим людям, яких вони зовсім не знають. Так. Але так, віддавати частинку своєї душі іншим людям, це надзвичайно важливо, я думаю. Так, тому що ми фотографувались, ми до сих пір дуже часто я переглядаю фото і в Польщі, коли ми ставали на якісь зупинки, дуже були класнючі водії. Просто був автобус такий доглянутий, і все. Класнючі водії, вже такі мого віку, так би мовити, не молоді. І вони з нами фотографувалися, вони постійно там щось там вигадували на тих зупинках, щоб діти побігали. Оце було таке враження, що це було начебто як їхнє завдання якесь. Я розумію, що вони, мабуть, теж заморювалися постійно їздити, але вони щось вигадували, і діти себе так почували, хоча б не постійно вони не плакали. Це було полегшенням для мам, для всіх, тому що діти себе відчували, так би мовити, нормально якось під шлях. Випадкові нянечки. Так. Так. І таким чином, але я вам скажу, що знаючи, як доїхали мої племінниці з Ірпеня, яка приїхала з своїм сином, взагалі без нічого. Вона і під курткою була тільки маленька сумочка з документами. Вони потрапили якраз туди під обстріл, під мостом, пам'ятаєте, з новин, з валізи, вони там всі залишили, все, і вони просто тікали по дорозі, їх підібрала там машина якась і так далі. Тобто ми проїхали просто. Я вам кажу, що нас начебто як Божа рука вела. Ми просто так спокійно доїхали. І донька тоді сказала, що бачиш, за кордон не так страшно було їхати. Кажу, ми не їздили за кордон не тому, що було страшно там чи ще щось. Ми не їздили, тому що ми ще не все побачили в Україні. Трошки перенесу вперед. Перемотаємо декілька місяців вперед, і давайте ми з вами згадаємо момент, коли почали ми говорити про, так би мовити, школу, такий наш освітній клуб для українців. Як взагалі прийшла ця ідея? Як взагалі, чому саме для дітей, чому не для дорослих, чому це не тільки навчання? У нас чому там є і це... дорослі. Так. А це ж в процесі. До речі, з чого починалося? Це з дітей чи це з дорослих? І чи це освітня була програма з самого початку, чи це навпаки більш творчість хотіли розвивати і підтримувати наших дітей? Знала ти, Таня, Нюша, про що запитати. Тому що, знаєте, все життя я в дитинстві хотіла бути вчителем. І я вступила, я навчалась в Луганському педагогічному інституті тоді ще.
І я стала вчителем, і все своє життя працювала вчителем. Я в звичайних школах, я була і заступником з виховної роботи в школі, а це міроприємства, це якраз те моє, як кажуть, те, що мені подобалося в житті. Я ніколи не мріяла змінити свою професію там, чи кудись піти ще далі. Коли так вийшло, що я переїхала в Київ, народила доньку, яка тут зі мною, то стало питання, куди піти працювати, що я вміла. Я вміла працювати тільки з дітьми. Всі ці організаційні моменти, весь цей, вибачте на слові, кайф, перемог, КВК, юні пожежники, юні гаїшники, ці зустрічі якісь 1 квітня, це все, а випускні, все, тому що я працювала не в багатьох, я працювала в 2 школах, в одній в Донецькій області, але це сільська школа, але дуже сильна. Там всі діти навчалися в вищих навчальних закладах, вимогливе таке село було, дуже колись багате, і працювала в своєму районному центрі, але це була і є. Це така експериментальна школа, де всі проходили програми, експеримент і так далі. Але іще був такий у нас прекрасний вчитель, директор Наталія Олександрівна, був взагалі прекрасний колектив, і всі стояли, і в нас такий був девіз: перша означає перша. Тобто варіантів не було. Тобто, якщо ви йдете на якісь змагання, приймаєте участь, то тільки перше місце. Але, ви знаєте, ще і система була теж своя роботи. Так вже сталося, що колись мені навіть одна колега сказала, що в поганого вчителя тільки немає любимчиків. Але в мене ніколи не було любимчиків. І хоч одненького. Кличка в мене була у школі Наталя Миколаївна. Ну так собі кличка, я вам скажу, взагалі не оригінальна. Справа в тому, що і тут люди знають, що я буває прошу, щоб мене так не називали. Ну, тому що я знаю, від нас перед ефіром кажу, головне пам'ятати, що Наталя Миколаївна. Кажуть, ні, тільки не Миколаївна, можна тільки не Миколаївна. Я горджусь зі своїм батьком і так далі, але це не від того. Ні, ми зупинились на пані Наталі. І пані, я кажу, що якби була пані, то я б тут не була б. Я завжди кажу, ну то вже так сталося, що в Україні так називають. То ми скрізь перемагали. Якщо ми не перемагали, нам ставили 2-е місце, то я підходила до журі і я запитувала, що ми зробили не так. Ви скажіть, що ми зробили не так, щоб ми наступного разу це виправили. І були такі різні змагання, де журі, коли оголошували місця, вони швидко кудись дівалися. Ну, ми не могли програвати, тому що, наприклад, якщо юні пожежники, то моя сестра, її сім'я і чоловік, вони працівники МЧС. Тобто я знала про це все. Так. І все, що потрібно було, в нас було все. Юні гаїшники, ви знаєте, що в школах проводять різні лекції там і так далі. І вирішувати питання. Я ще була не просто заступником з виховної, є таке безкоштовне, як кажуть, приложення, я завжди, ну, там, завжди так кажуть, це громадське інспектування. Так. Це такий соціальний працівник плюс міліціонер у школі. І в мене діти всі знали, що якщо вони щось десь накоїли протягом вихідного, то вони стояли вже біля кабінету. Кабінет – це було тільки одне слово, там навіть двері були з вирваним замком, але там лежали і гроші, і сумки, і всі, там один стіл стояв, і педагог-організатора стіл. Ми були в одному цьому кабінеті з одним вікном, тому що всі репетиції, всі сценарії ми писали разом, і це завжди, і тут я кажу всім, що я люблю колективну роботу. Я не хочу, мій чоловік говорив, що я боюся відповідальності. Коли один, боюся відповідальності, тому набираєш кучу людей навколо себе. Ну, тобто можна, як кажуть, з різних боків образити і вигадати що завгодно. Ну, ось такі моменти. То коли я потрапила в оцей потяг, коли ми їхали, то, ви знаєте,
я повинна сказати, що єдина причина, чого ми поїхали з України, це спасти своїх дітей. Так, як і всі ми. Так, це була Це головна спасти. причина. Всі навколо були це мами з дітьми. Так. Мало було, на той час дуже мало було чоловіків, були там, можливо, якісь, це були тільки мами з дітьми. І так, як я, як вже тоді, вже не тільки в Києві, я мала, як кажуть, дитячий центр, працювала, після, і під час декрету, і після декрету, тому що в школі Києва вчителі української мови були не дуже потрібні, так скажемо. Тим більше Як це не дивно? тим більше, що житло було у нас тоді зйомне, потрібно було платити. І ось я порилася, так сказати, в інтернеті і побачила, що мій шлях – це адміністрування в дитячих центрах. Перший дитячий центр, куди мене занесло, він мене навчив всьому бізнесу, що тільки може бути в освіті. І тому в Києві я мала 4 таких заняття, але все це стосувалося дітей. Все стосувалося моєї професії, все це стосувалося дітей. Я раділа з того, було дуже важко. Якийсь момент. Я тепер розумію, як це все відбулося. І коли я їхала тепер бачу цю лінію. в потязі, то я вже думала, куди діти цих дітей? Куди? Я вже обговорювала, дзвонила, кажу, як там за кордоном воно є, взагалі в когось, можливо, знайомі є і так далі. І я вам скажу, що я не тільки думала, а 7 березня була у комуні, ми переїхали 5-го, а 7-го була зустріч мера із громадськістю. Були зібрані, там запрошені люди, дончани. Я вперше була в такому середовищі. І, до речі, там я познайомилася із Сашком Андрушків. Він якраз мені перекладав. Такий елегантний чоловік. Він сказав, я вам перекладу, коли я підійшла до мера вже в кінці. Дуже приємно було, що коли це була така розмова з людьми міста, Якоб, мер, він питав, до нас їдуть українці, ми готові прийняти, як ви до цього ставитеся? І всі люди мікрофон передавали і висловлювалися. Взагалі я по життю плачу чи плакала в 2 випадках. Коли дуже боляче, або коли дуже боляче душі, коли образа є якась. Я вам скажу, я скільки сиділа, скільки плакала, і всі навколо, мабуть, розуміли, що я українка. Тому що підходили, оце їхнє данське таке по плечу, знаєте, похлопать, так, заспокоїти. І тоді я сказала, що в мене є думки, що робити з дітьми. Адже це мами з дітьми. Це дуже приємно повернуся, що ці данські люди, навіть такі похилого віку, я так розумію, що це, можливо, якісь старости вулиць були, чи не знаю, хто це, чи просто ті люди. Вони говорили, ми всі усвідомлюємо, що їдуть інтелектуально, так би мовити, підковані, з освітою люди, українці, вони перед тим, як сказати, подивилися про Україну, про все. Вони сказали, що ми повинні прийняти достойно цих людей і так далі. Мер їх запевнив, що все продумано і так далі. І коли я підійшла з проханням саме щось про допомогу з цими дітьми, то він сказав, що ми вже все розплановано, ми готові. Потім з таким пропозицією я підходила і в першому українському домі, якщо пам'ятаєш. По 13-му маршруту ми там були. Теж було сказано, що все розраховано, але вони трішки не розрахували. В наших дітей були такі проблеми, і в школах проблеми, і так далі.
Але ми на тому не зупинилися. Ми готували навіть відкриття такої школи звичайної. Навіть там були вже зібрані всі предметники. Але коли відкрилася ця зведена школа там, і діти всі були то в одному класі, тоді їх поділили, так і так далі. І ми начебто такі були не затребувані. І коли звернулися вже створити онлайн-школу, то я зразу відмовилася. Я знаю, що робота велася щодо цього, але це вже було, як кажуть, не моє. Я ще така, в мене трішки є риса, що коли це не підходить, я переходжу до іншого. І я вирішила, що якщо я знаю, як створити дитячий центр і так далі, то потрібно щось робити в цьому напрямку. І це було, підготовка до цього була дуже незвичайною і смішною, тому що зараз, хто у нас волонтерить у нашому клубі, я їх раніше не знала. Аліна проводила такий було Івана Купала концерт там у школі на березі моря. І я вперше побачила Альону Павленко. Вона співала зі своїм чоловіком Миколою і з донькою Настею. Там тоді, але я всіх питала, хто що вміє. Хто що вміє. І мені казали, тут така є ще невисока дівчина, Дана її звуть, вона танцює, мені тоді сказали, що вона танцює. І тут, а Дана там, вона розмальовувала дітей, і я пам'ятаю, що я її, так би мовити, впіймала, вона як завжди кудись бігла, я її за руку і кажу, так і так, мені сказали, що ви танцюєте, вона така, танцюю, ні, в мене більше театр. Кажу, добре, я вас типа знайду, тому що театр такої, як думки, більше таке щось танців думалося, саме елементарне, але виявилося, що у нас тут в Орхуській комуні просто неймовірна кількість талановитих, таких, знаєте, людей, які не просто талановиті. Є талановиті, але вони якось там самі по собі. А є такі, які хочуть, бажають. Уже ми більше ніж 1,5 року у нас існує цей клуб, я його, Танюша, називаю, тому що це така клубна система. Але в нас на зараз 13 активностей. Нічого собі. У нас різні групи української мови, у нас різні групи 3 англійської мови, у нас 2 групи сучасних танців, у нас народний спів, у нас образотворче мистецтво, у нас креативна, що ми називаємо, майстерня, у нас дизайн, це окремо, у нас гітара, у нас логопед працює індивідуально, у нас театр зараз вже вільний птах, вони вже незалежний український театр, вони так і засновувалися, але продовжує Дана у нас це викладати. Що я ще не гімнастика, для дорослих у нас теж англійська і така фітнес-йога, скажімо так. Тобто направлень дуже багато і, знаєте, у нас це в такому плані, що головне, щоб дітям було добре. Знаєте, от дітям, щоб було добре. Коли ми об'єдналися, я пам'ятаю, коли ми відкрили, було відкриття, було дуже багато людей, і коли я зібрала на так звану педагогічну раду людей, то у нас був ще естрадний спів, Аріна була, у нас Вікторія танці тоді сучасні вела і так далі. Це, у нас всі люди були вже з якимсь іменем, знаєте? Вони вже знали, вони вже працювали в якихось фірмах, вони вже проводили концерти, вони вже, тобто в них вже такий багаж, у них був досвід, що не потрібно нічого було робити. Тобто це були, є майстри своєї справи, залишилось тільки зробити рекламу, зібрати дітей, в запис ішов. І я пам'ятаю, що ось цей, знаєте, характерний український вимога до себе і до навколишніх. Мені потрібна окрема ізольована кімната.
там для співу Так. чи для танців, спортзал і так далі. А нам дали те приміщення, яке в нас до сих пір є на Карблок ГАД 30. Ми дуже вдячні навіть стінам тим, але це просто приміщення, яке розсувними дверима там щось. І ви знаєте, англійська для дорослих іде, і тут народний спів, Альона, все. Ніхто не жаліється. Можна, знаєте, я там згадаю минулі свої роки педагога, це були у вас бінарні уроки, знаєте? Вони постійно, вони кожної суботи вони бінарні уроки. Ми даємо діткам і поспати, в нас заняття в 10:30 розпочинаються. І, знаєте, заняття настільки різноманітні. А в нас ще є такі нерегулярні заняття, це природа, українська література, так я називаю, але це більше, знаєте, таке риторика, акторська майстерність, де ми читаємось, ми розпочали, читаємо віршики, один і той самий віршик, але різною інтонацією, різні дітки і так далі. Але обов'язково підхід до кожної дитини от у нас. Не вмієш ти кричати, не кричи. Говориш, у нас буває така, я не вимовляю там якусь літеру. Дуже добре, що ти не вимовляєш. В Данії це навпаки, якщо чесно, я вважаю, це, знаєте, перевага. Бо я знаю, що зараз багато хто говорить, як там в дитинстві я виправляла свою вимову для того, щоб правильно говорити. А тепер треба згадувати, як Таня я говорила згадує неправильно. Моя Ри нарешті мені допомогла. О, да, тут таки. Я вам скажу, що тепер до серйозного, що основна мета, коли ми зійшлися на педагогічну раду, то я сказала, що в нас основна мета, так як ми збираємося тільки один раз на тиждень, в суботу, і не можемо ставити перед собою якихось там такої великої мети, основне те, що ми всі маємо надію повернутися. І ми не маємо права забути, як ми це робили в Україні. І ми повинні дітям дати все. Я нічого не можу сказати, в Данії дуже багато різних гуртків і та направлень. Моя донька відвідує, всі, хто хочуть відвідувати. Але вони не повинні забувати й того, як це відбувалося в Україні. Я думаю, цікаво навіть тим, хто, чиї батьки давно виїхали за кордон і давно живуть дітки в Данії, але я думаю, їм теж цікаво подивитися, як це в Україні. Які саме пісні, наприклад, ми співаємо, які наші традиції. Це завжди цікаво, це завжди, знаєте, розширює твій. Да, я вам тобі скажу, що не дивлячись на те, що ми не мали такої мети, дехто із викладачів своїх колективів поставив таку, можливо, і не спеціальну планку. І та ж сама Дана Ворона, яка має, як кажуть, уже досвід тут, в Данії, своїм театром. Я думаю, що вона теж буде гостею вашої радіо. Я так думаю, що тому що наших зірок немає зараз. Тому я сьогодні. І Альона Павленко, вже відомий колектив, який, я кажу так, це колектив в костюмах. І для людей, які, як кажуть, непосвящені, да, які, так як я не дуже розумію щось там в музиці, я не можу пояснити, який це рівень там і так далі. Тобто вони, це дуже серйозно виявляється для людей, якщо колектив, костюми, коли в них все це серйозно дисципліна і так далі, в них є програма своя, тобто це супер. Є в нас танцювальний колектив, Street Life, це теж вони виступають на концертах вони всіх і так далі. І ще одне я не сказала. До речі, в нас є там в школі діти різних національностей і так далі, але дуже мало сімей, саме про які ти говорила.
українців в Орхуській комуні, українці, які тут живуть давно, вони дуже неактивні, скажімо так. Кілька сімей тільки. Які допомагають і приходять, і є членами Ластівки і так далі. То більш велику масу є, про яку нам кажуть, що тут багато українців, ми про це не знаємо. Ми їх не знаємо. Десь окремих, можливо, людей, але так би мовити. Але я хотіла б ще зупинитися на тому, що наша мета, і ще поки ці роки йдуть, і ми тут живемо, ми повинні виховати і викладацький склад нове покоління. У нас серед наших волонтерів є дуже багато молоді. У нас є група волонтерська, саме така підліткова. У нас і так і є таке відділення, підлітковий клуб. Вони в цьому році і після Грьон-концерту допомагали прибирати. Вони дуже активні, і їх відзначала Ластівка з листами подяки. Це і в нас малювання веде Аня, і це Аліна веде у нас танці. Тобто це і ми запрошуємо, і на заміну приходять дівчата і хлопці. Тобто немає взагалі в нас такого, що хтось дорослий, хтось недорослий. Так, результат повинен бути. Ось ми готуємося до концерту і так далі. Показуємо, що вміємо. Теж закуповуємо і ці концертні костюми і так далі. Десь виставки якісь, і це все, як кажуть, є. І це все тому, що основа в нас – це діти. Так. Яка ваша улюблена частина роботи в цій школі? Клуб. Школа клубного формату. Такий варіант. Ми мріємо, що це буде школа. Для того, щоб це була школа, ми часто її називаємо школою. Чекайте, це наступне питання. Спочатку про улюблений момент. Улюблений момент, я не знаю, мабуть, коли приходиш і коли починають збиратися діти, і коли вони до тебе підбігають, обіймають, може не обіймають, але вітаються, коли називають вони тебе по імені просто. То це дозволено їм, правильно? Задають, що значить дозволено, дозволено. У нас що завгодно. Чекайте. Може бути. Я ще з того періоду, коли, не дай боженько, тобі сказати якось не так ім'я твого вчителя. Ні. Наступний день це буде найстрашніший день в твоєму житті. Тому я і так запитала, чи тут у нас ця традиція підтримується, чи ні? В нас всі. Альона, ми між собою ми говоримо. І ти говоримо, і імена говоримо. У нас тільки, здається, Дана мене називає так. І вона каже, я не можу по-іншому. Так, все. Так, ви пані все. Наталя. Наталя Миколаївна. Наталя Миколаївна. Окей, І ваша так далі. кличка, ваша. Тобто, я не знаю, і буває вже так, не одна людина мене питала, навіщо тобі воно це потрібно? Це одна нервотрепка, кажуть. Це і у вас там якісь там проблеми, якісь там ви вирішуєте, якісь поза клубом, і так дуже багато. Те, що мені подобається, це, по-перше, те, що дякуючи Василю, нашому голові нашої організації в Орхусі, ми мандруємо. Так само мені дуже подобається наша дружба із Гелеруб Кірке. Це ось тут зараз, де ми знаходимося, де ця студія, це Брабранд. Люди нас запросили і сказали, що ви справжні українці, ми хочемо з вами товаришувати, і ми вже провели не одну, вже кілька таких міроприємств, скажімо так. І ми показували концерти, майстер-класи, готували борщі з ними. І вони запрошували на День врожаю, пригощали своїми стравами. І ось ми недавно тільки були в ту п'ятницю, коли нас тут хурделило. Ми були на святі, коли в них тут ганяють чорну кішку з цукерками. Це було дуже весело. Завжди у них це ж починається все із смакування їжі, потім ігрові програми, і ніколи не забуваються дорослі.
Мгм. Ніколи не забуваються дорослі. Ми теж грали там на час, з'їдали цукерки під музику, хто швидше. Діти за нас вболівали, кричали. Ще приємно те, що ці зустрічі з ними все ж таки нам допомагають в інтегруванні, тому що там присутні в цій церкві всі представники всіх діаспор, які є в Орхуській комуні, з різних країн. Я не хочу називати всі країни, щоб я когось не забула. Іран, Ірак, і Румунія і так далі. Турція, ми товаришуємо уже там, коли зустрічаємось, сміємося, тут обійми дуже такі прийнято. І немає ніякого мовного бар'єру. Скажіть. Нема, зовсім немає. Я розумію, як там говорять, коли Україна будемо співати, я кажу, все окей, супер год, будемо співати і так далі. Сінг. Дуже гарна традиція. Після цього всього ми піднімаємося в церкву. Це незвичайні для нас церкви такі. І обов'язково ми співаємо пісню на кількох мовах. І там обов'язково є українська мова. І якщо раніше була така пропозиція, співали кожен народ своєю мовою, там слова є на екрані, то цього разу ми співали українською мовою всі. Виявляється, ці люди приходили навіть на репетицію, і ось так, як зараз нам показували, що через перекладач, вони слухають, як звучить українська мова, а вони проводили репетиції. Звичайно, це дуже приємно, і вони чекають, коли ми заходимо, і наші діти, вони вже знають, обіймають, і вже знають, для кого як звуть, і так далі. Це теж дуже приємно. Ну і ще раз хочу згадати про колектив клубу. Ось це найбільша приємність, що хтось іде вже працювати, в когось змінюються якісь свої плани, але приходять інші люди, просто приходять. У нас сама якась новенький викладач, це Світлана, яка прийшла і сказала, що я буду до вас приходити і буду тут щось робити. Супер. Я кажу, добре. І ось вона то якісь там поробки робили, а це поробили вони лижі і ганяли на лижах, в носках і так далі. Тобто є такі ось приємності найосновніші, але сам процес теж класний, коли приходить маса дітей. І це найважливіше – навчитися кайфувати від процесу. Бо результат ми не знаємо, який він буде. А про минуле думати теж, знаєте, не допоможе це. Ніяк Так. не допоможе нам в нашому майбутньому. А майбутнє ми самі не можемо скерувати, якщо чесно. Дуже багато різних варіантів, дуже багато факторів, які впливають на наше майбутнє. Але все-таки... не знаю, зараз я вам скажу, що це буде просто, ужасне буде слово, да, бо це мій досвід. Так прозвучало прям страшно, пафосно. Але навчитися кайфувати від процесу – це те, що допоможе вам завжди в вашому житті. І це те, на що треба спрямовувати ваші сили. Таня, я тобі скажу, що це ще не просто кайфувати, тому що наш клуб був відкритий 13 серпня 2022 року. Так. І це якраз той період, коли мій чоловік потрапив на фронт. Потрапив він раніше, так сталося, що він потрапив. Дуже багато, як кажуть, історій, да, як там все відбувається, якось незрозуміло. І в цей час він був на Бахмуті, і 24 доби він не виходив на зв'язок. І ось в цей період якраз ми відкривали цей клуб. Тобто, коли питають, навіщо це потрібно, то я можу сказати, що це моє життя. І скільки б не було різних якихось проблем, багато на що, просто закриваєш очі і просто пробачаєш людям. Просто. Чи можна сказати, що в той період якраз клуб вам допоміг відволіктися і спрямувати? Так.
І буває так, що кажуть, десь я тебе бачила в комуні. Жінка каже, десь я тебе бачила, де я тебе бачила. Кажу, ну, може бути, де завгодно ви мене бачили, і так далі. І я там прийшла зі своїми проблемами, ми ж в комуну ходимо тільки з проблемами. І вона каже, ви така спокійна. Вони вас погано знають. І так всі розвернулися, кажуть, хто спокійно. Так. А вона ось це, а потім вона побачила так реакцію деяких людей, як ти кажеш, хтось любить, хтось не любить і так далі. І вона каже, я згадала де. Але ви там бігали і всім, це було концерт якраз був, і вона перша була, прийшла, запросили її, і вона каже, і ви там бігала, ти бігала, і там командувала. Я кажу, ви знаєте, коли в мене якісь проблеми і так далі, то я спокійна. Коли мені добре, то я бігаю і командую. Тобто те командую, яке бува хтось приписує мені, то зовсім не команди, тому що це просто, як кажуть, я роблю свою роботу. Я так роблю свою роботу. Я так її робила, ось була на роботі на кухні швидко, і це просто мій темп життя, скажімо так. Тому потрібно щось рухатися далі. Ось цю суботу у нас був збір координаційної ради по відкриттю гуртка швейної майстерності. Супер. Тому я що шити не вмію. Можна я до вас? Можна. Я принесла там сукню. І кажу, так, давайте. І в нас є дизайнер Малина, є там ще дідусі, бабусі, які вміють це робити. І ми там фото буде у Фейсбуці, значить, всі працюють над тим, як відрізати плаття. Я кажу, тоді, значить, привезу вже машинку. До речі, ця церква нам допомогла знайти, в когось була не потрібна швейна машинка, вони віддали, десь треба там поколдувати біля неї, і все буде добре, будемо шити. Супер, взагалі. А тепер давайте, ви там починали трошки про майбутнє, про мрії. Ось давайте помріємо. Тільки давайте мріяти спочатку масштабно і спочатку подумаємо, що б ми хотіли, як би ми хотіли розвивати далі наш клуб. Що б ми хотіли, отак, якщо нічого не обмежувати, у нас є всі гроші світу, і у нас є будь-які можливості. От якщо у вас є ось така можливість, що б ви зробили? Знаєте, зараз ми сидимо в цьому приміщенні, прекрасне приміщення, вечір, нас залишили самих, тобто довіра така, на 100%, і це все. правда. Ми знаємо, де є таке приміщення, і вже трошки ми там з цим приміщенням працювали, все залежить від нашого керівника. Ми будемо знову працювати з Василем над цим приміщенням. Для того, щоб була школа, треба приміщення саме із окремими класами, тому що дуже важко. Всі надривають голоси. Українська мова, я перекрикую Соню, яка вімкнула мультик англійською мовою, щось пояснює. Або так само, як англійська мова, я казала, народний спів, Альона грають, вони співають, налаштовують голоси, взагалі співають, у них вже достатня кількість людей і так далі. То потрібно все-таки, щоб було умови, тому що гімнастика – це просто на підлозі, тут же відсунули столи. Але ви знаєте, ніхто, як кажуть, не проти поки що, і вони розуміють, що це просто такі умови, що буде краще, буде змога, то буде змога на краще. Ну і, звичайно, хотілося б фінансування. Фінансування. Є українська школа в Ластівці в Копенгагені, але там трошки інша ситуація. Туди ходять діти українців, які живуть тут. І ми знаємо, що українці в нас, як кажуть, не бідні люди, якщо вони є тут, уже живуть, то, як кажуть, то це одне здавати на навчання і так далі. То люди, коли вони на цій програмі СЕЛь-1, то ми знаємо, що це або ще не на роботі, але якщо і на роботі, то заробітна плата не набагато більша, ніж соціальна виплата, тому що там і за квартиру заплатити треба самим і так далі. То
Ой, я не Такий знаю, самий тут зразок все-таки нам не підходить. тут все-таки проходить те, що от я безкоштовно працювала, і мені не потрібно ці 20 крон, які зможемо ми якісь виділити викладачам і так далі. Більше, мабуть, та приємність, що якщо знаходяться якісь гроші, до речі, у нас діти теж, як це сказати, заробляють в лапках гроші, ось колектив, цей співаночки Альони Павленко, вони були запрошені. Звичайно, це робота організаторська і комуни, і нашого керівництва Василя. І там був аукціон такий, і були отримані гроші, їздили весь колектив нашої школи, їздив на екскурсії. І так далі. Тобто процес іде, і вже відомі колективи наші і в інших містах Данії, і вони вже працюють як самостійні колективи, вже я дізнаюся із запрошення, що вони десь виступають і так далі. Але все це ми робимо для того, щоб це було, для того, щоб це все розвивалось, для того, щоб ішли в світ, для того, щоб і так далі. Це така платформа, з якої, знаєте, злітають у вільне, як кажуть, вільний політ, як вільний птах. Так. Дуже гарна назва, до речі, дуже довго. Це був театр Дани Ворони. Теж мені подобається це прізвище. Треба в неї запитати, чи їй подобається. Я думаю, що так, бо це її прізвище, тут нікуди діватися. Але оцей вільний птах, це точно, я не знаю, хто назвав саме, але дуже так точно. І дай Бог, щоб цей політ був дійсно вільним, дай Бог, щоб це було і в Україні теж. І в мене було ще одне таке питання про мотивацію. Що мотивує вас далі працювати? Але ось поки ми з вами говорили, вже, мабуть, всі почули відповідь на це питання. І якщо я його задам, то це буде свідчити про те, що я вас неуважно слухала, а я уважно слухала. Мотивація одна. Діти. Так, саме Діти. так. Я дуже, як кажуть, вдячна і всім тим, з ким ми живемо на Хейредельсвей, це будинок такий для людей похилого віку. Я дуже вдячна і своїм сусідам, уже вони змінилися, але Аня, з одного боку, я кажу, що ми ще залишаємося, так би мовити, які допомагають, молоді дівчата, які мають теж прекрасних діток. Я завжди хвилююся за діток, взагалі за всіх, і те, що відбувається, бувають неприємності в школах дітей і так далі. І теж мені навіть тут уже в Данії люди, які працюють в цій сфері, вони кажуть, вам це навіщо? Ви ніяк не можете вплинути на це. Я це розумію, але стараємося якось от роботою клубу, якось цими подорожами, щось знати, когось запросити. Можливо, хтось не знає про роботу клубу. Буває дуже часто, коли я дізнаюся, що в когось проблеми, я просто знаходжу їх, я говорю і кажу, приводьте дітей. Це ж безкоштовно, це, хай діти побудуть ось цей час. І, звичайно, жаль мам, вони приводять дітей, ті, що старші, вони залишають у нас, і в них є там 2-3 або й 4 години для того, щоб піти в магазин, можливо, просто так пройтися по вулиці, і щоб ніхто, як кажуть, не смикав за руки, не мамкав. Так, всі ми були в такій ситуації, так, всі ми знаємо, як важливо. Мотивація – це діти, це діти. Це, знаєте, навіть не виховання, не навчання, а самі діти і їхнє оце таке життя, оця радість, я не знаю, я дуже радію, коли вони виходять і показують, дивіться, там совають, вони з Світланою зробили собаку, яку не соваєш там щось, і в неї язик вилазить, чи вуха рухаються, чи ще щось. Або ось цей раз, як ми вчили їх гратися в різні ігри, ще, як кажуть, нашого дитинства, і там струмочок, і все таке.
А вони там щось хтось не розуміє, і я вже ми 4-річні діти тримають ці руки, ми пролазимо під ними, показуємо один, другий, третій раз, кажемо, мами, вставайте, ми просто вже фізично не можемо це виконувати і так далі. Але це завжди задоволення. Це задоволення, тому що це, мабуть, ти живеш цим, ти працюєш, і навіть це волонтерство, але це постійне. В суботу провели, в неділю відпочиваєш, починаються дзвінки, писати розклад, буде, не буде. І це ж маса різних в месенджері повідомлень. Добрий день, чи можна до вас прийти? Пишуть, але не приходять. Тому, кажуть, повинні прийти ще люди, всі чекають нових дітей. І коли дитина приходить, то я вам скажу всі. Наприклад, Альона в нас в загальному залі проводить заняття, співи. Вона завжди каже, новенька. Дівчинка новенька. Ми знаємо, що це дитина прийшла вперше, і нам треба показати, що вона може для себе ось в нас. Не те, що ми ось які гарні там, і так далі, а от що ти можеш. Диви, ти можеш малювати, ти можеш клеїти, ти можеш. І коли приводять дітей, то кажуть, так, ми хочемо спробувати там 1 годинку. А потім дитину вже і коли відтягнеш. І в нас є такі діти, коли вони не хочуть іти, і тато ганяється по всьому. Ви уявляєте, скільки буде дітей у майбутньому згадувати таку тьотю Наташу, яка робила і оце, а ще була тьотя Альона, а ще була тьотя Свєта, оці маленькі, які зараз там тільки поприходили. І наскільки це для них важливо, і наскільки це буде, знаєте, таким теплим спогадом. І вони будуть знати, що навіть тут далеко-далеко відомо, але частинка рідної землі все одно була з ними. Це мега важливо те, що ви робите. Ой. Це мега круто те, що ви робите. Я повинна тобі ще й сказати, що я всім говорю, кажуть, ви ж знаєте датську мову? Кажу, ні. Я говорю датською мовою тільки з людьми, які хочуть мене зрозуміти. Так. І я їх розумію, і вони мене розуміють. І жодних проблем. Тих слів, які ми вивчили, цього всього достатньо. Я завжди кажу, що це вже можна викинути там, пройшли якусь тему. Кажу, ні, я все складаю. Вони кажуть, навіщо? Я кажу, тому що я поїду в Україну. Я думаю, що я все рівно відкрию ще дитячий центр, але там буде ще і вивчення данської мови. Супер, все. Готуємо тепер такі, знаєте, методичні матеріали з вивчення данської мови. Все складаємо, кажу, хтось буде їхати в Данію теж працювати, але як мене звуть там, і де ти живеш, і так далі, я це зможу, навіть напишу і все таке. Все, у нас новий проєкт, ми зробимо маленький розмовничок, знаєте, з такими найкориснішими фразами. Так. Супер! Я вам дуже дякую сьогодні за розмову. Я дуже дякую, що ви знайшли в недільний вечір цю годинку, навіть більше. Давайте всі, не будемо нікого обманювати. Ми не знали, як проводити це все діло. Ми не знали, як вмикається тут все. Тому спочатку ми прийшли, всьому навчилися, були гарними студентами. І тепер, сподіваюся, у нас все вдалося і ви нас чули. Так, дякуємо і дякую всім. І я хочу сказати, що дуже багато пишуть дівчат, скажімо так, які займаються психологією або якісь, по-новітньому це коворкінги, чи як називаються, і так далі, які збирають людей, і вони говорять, пишуть запрошенням прийти, розповісти, як це я зробила. Я завжди кажу, знаєте, але приїдьте сюди. А тому що в Орхус до нас в клуб, вони кажуть, як це ви зробили. Я кажу, це так просто. Це просто прийшов і сказав, Віталік, ти вмієш фотографувати? Ти хочеш? Все, ти хочеш, ти у нас в команді. Я чула, що ти хочеш щось таке зробити. Ми можемо посидіти, ми можемо поговорити, тому що досвід є. І коли я сказала, що я займалася, одне заняття, в мене такий коуч, мені Василь, наприклад, спитав, пані Наталі, ви знаєте, що це таке? Я кажу, Василь, я заробляла цим гроші. Тобто, ми сюди приїхали, ми, знаєте, як чистий отой лист
про який говорять. Ми не знаємо, ким ми були в Україні. І оце дуже цінно, да, я роблю дуже багато спостережень, я там записую дещо собі. Цінно тим, що коли от з тобою йде от людина, не нафарбована там, в яких там чомусь там ідемо ми, і ми ось, наприклад, разом там знаємо один одного, і потім ти дізнаєшся, що ця людина, ну я не знаю, актор, що, ну, наприклад, хто знав, що даний Іван, він знімався у фільмах. І я зараз для того, щоб себе трошки якось поставити на місце, і я там дивлюся, ніколи не дивилася якось ці, як їх, мильні опери, так, ці любовні якісь серіали, чи щось таке. І я дивлюся, я кажу своїй доньці, дивися, це що, Іван? Ми поставили, ну зараз же можна назад перегорнути, на стоп поставили, сфотографували, відіслали. Кажу, це що, Івана? Вона каже, та я колись казала, що ми там знімалися. Так само, як мені кажуть, просили там чоловікові там на якісь ці, на збір, і кажуть, чоловік так гарно говорить, ну, по цьому, ну, запис такий. Я кажу, так, мій чоловік, ви ж не знаєте, хто мій чоловік. Він не тільки викладач, він моделювання там, він ще актор у мене, і навіть і ми з донькою навіть теж знімалися, все буде добре, була така передача, не знаю, чи вона зараз є чи ні. Була. І якщо завести утеплюючі штори на вікна, то там якраз, ну, він приймає участь, і ми, типу, вони приїхали до нас там, і все таке. Потім ще якісь були там судові справи, що там, от там теж зйомки. Ні, я не ходила, то він там ходив. Ну, одним словом, знаєте, ми, це є до чого? Це не про свого чоловіка, а про те, що ми не знаємо, хто ми тут. Але ж це цікаво. Це цікаво. І коли дізнаєшся, що ти ж так довго шукаєш якогось вчителя, тому що, ну, в українській школі дитина, ну, вчиться на сімейному навчанні, пишемо тільки контрольні, і треба такий вчитель. Потім ти вклався, дізнаєшся, що це біля тебе сидить там вчитель фізики чи хімії. Лена, вітання, вчителю хімії, фізики. І ти кажеш, ти вчитель фізики? Ну да, я ще й працюю до сих пір там в Україні. Так, а чого ми сидимо, це так, ніхто не питав, я типа і не знаю. Я ж кажу, що є люди, які просто там, я не знаю, мали якісь посади, але не дивлячись на це, як у нас ось Лена, креативна майстерність вела «Гороховий звір», вона працювала в адміністрації, а у нас вела прекрасно, вона вела, але працює зараз вже і так далі. Тобто дехто, або бачиш, як у Марини, дизайнера нашого, випливають, що в неї є сторінки свої, що в неї були свої які продажі, що вона скільки всього робить і всього просто дізнає. І коли дуже просте питання, коли я проходжу, я кажу, а що ви вмієте? І люди такі стоять, в смислі? Ну, що ти вмієш робити? А вам для чого? Я кажу, та можливо, от вас зацікавить таке, от, наприклад, бути викладачем, щось поділитися чимсь так. І у нас приходили, робили майстер-класи дівчата там і так далі. Ну, які не хочуть постійно займатися, але вони вміють це робити. І ось там одне-два заняття таке провели. Це дуже круто, і це мотивує саме те, що ти живеш. Можливо, не так, як би ти хотів, і є дуже багато проблем, ми не будемо про це говорити. Я дуже вдячна, Таня, що ми, як кажуть, зачепилися за саме волонтерську роботу за цю, і не проблеми життя, тому що, ну, в когось вони гарно пішли справи, в когось не дуже. Проблеми можуть трошки зачекати. Знаєте, ми їх але ми їх на вирішуємо паузу. і стараємося вирішити, тому що все-таки ми повинні наповну тут жити і працювати, і повинні, як кажуть, але я думаю, те, що ми працюємо з дітьми,
те, що ми взагалі все робимо. І в ти, що ти прийшла у неділю, і Віталій, який зараз нас знімає, ми себе побачимо десь. Я думаю, що це дуже-дуже так потрібно взагалі. І хай навіть ті, хто песимісти і сидять вдома і кажуть, ой, мені це не потрібно, мені головне там щось в моєму житті, то я думаю, що все-таки не може людина бути одна. Ну так, не може. Все рівно навколо. Не може, це закладено в нашій Наприклад, природі. як ми сьогодні заходили сюди в вікно і нам Взагалі. подали руку. Просто Бо уявляєте? я фізично сама б не влізла б туди. Люди, які перший раз в житті нас бачать, так. Да. Але було все весело. Ви знаєте, сьогодні все почалося так дуже цікаво і оригінально. Я такого не очікувала, це 100%. Да. Я дякую і взагалі за ідею таку, тому що якось не розглядалося, тому що ми ж постійно щось мусуємо, постійно вигадуємо, Ну, да. якісь концерти, якісь так і так далі. І я думаю, що колись, якщо ми ще й зустрінемося, ще у нас є така команда 55+. Угу. Я говорити не буду. Це така команда в нас, де ми, вибачте на слові, гуляємо. Таке в нас є слово. Ми цю інтригу збережемо до Да. наступного разу. Все. Дякуємо за все. Дякуємо цим людям, які гостинно нас тут прийняли. І наша передача добігає кінця. Я всім дякую за сьогоднішній вечір. З вами було перше українське радіо в Данії, Радіо Ластівка. До побачення.